Я у Бразилії, пацани, Ріо-де-Жанейро. Такими окопами нахуй. Хто не копав, то і життя не бачив. Хто вам, сука, сказав, що ми убиваємо режим? Хто? Отак от і виконуємо свої завдання. Давайте почнемо просто коротку історію, типу, чому пішов в СЗЧ, що робив в СЗЧ, як повернувся? Ну, я займався FPV-шками в себе в підрозділі. Да. І це була якась некоректність керівництва вищого. Мені коли каже тіп, що витрата 4, FPV вогонь, а він артилерист, думаю, ну прикольно. От. І загалом не було перспектив розвитку. Я не бачив для себе перспектив розвитку. У нас, якби не давали якось розвинути. Ми хотіли рости, знаєш, там взвод, можливо, рота в подальшому розвивається, але ні. А ти довго був в тому підрозділі? Спочатку повномасштабки. А, ти 3 роки прям? Так, я був проти танкістах відразу, потім був на Граді. На Граді і почали створювати цю FPV-шну двіжуху свою, але воно якось... А це ваша була типу ініціатива FPV-шки, чи це? Ну, в моменті в мій град там прилетів дрон, його розчинили на молекули, і деградувати просто сидіти на місці не варіант. Почали розвиватися ці безпілотні двіжухи, і типу окей, чому б ні, чому сидіти на місці. Почали займатися, почало виходити, але потім в моменті, от ми артилерійський підрозділ, і навіть якось технічні питання, на артилерійський підрозділ нема там якихось детонаторів, тому що по штату, ви не можете їх використовувати, типу, такого плану. Типу, воювати просто болванками, типу, чи? Щось... Просто кидайте щось важке в той бік. Можна і так сказати. Як катапульт, Це важко було насправді. Щось вимучувалось постійно десь через когось. Якісь є певні групи, де військові обмінюються чимось в моменті, доводилось домовлятися, ми їм те, вони нам це. І прям було дуже важко. От лінійний підрозділ безпілотні, от у них посади, їм там давали БК, всю цю історію. В нас такого не було, і в моменті мене це дуже сильно харило. Ми навіть самі з пацанами почали робити свої бімби. Ми були багатозадачні. От я був, так вийшло, що я був старшим у цій двіжусі, постійно там домовлявся, з кимось їздив, я і літав, і потім був другим номером координація, типу на кнопці сидів, спілкувався з черговими, типу, куди працювати треба, тому що пацанам це було важко, мені це було простіше, комунікація. Вони літали, потім приїхали, там бімби самі сиділи, пхали, робили. Така от історія. В тебе був якийсь конкретний момент, після якого ти вирішив, що типу треба вже валити? Цей момент настав, коли ми прийшли поговорити з нашим командиром. Він сказав, що ми хочемо зараз зробити звод, потім вирости цю всю, може вийде в цю історію, щоб масштабуватися. В нашій бригаді теж був батальйон безпілотний. Ми хотіли туди, наче там він розширявся, але нас не пускали. То пацанів, то на піхотні посади, то в інший підрозділ. По факту вони в нас. Їм це не сильно подобалось. Для мене це не було критично, але загальна обстановка і воно моментом накопичення. От одне, друге, третє. І в якийсь момент я зрозумів, що максимально все важко йде. І от якраз таки люди наче не розуміли, що можна зробити якусь більшу ефективність. Не виходило якось. Вони чи не йшли нам на зустріч, я не знаю просто, як це правильно назвати. І я зрозумів, що не буде тут нормальної роботи, якої хочу розвиватися і показувати якийсь результат. А скільки ти був в СЗЧ, от коли ти пішов? Ні скільки не був. Вийшло, що все одразу так чик. В мене був знайомий... А ти зараз на безпілотці? Так, в ПБС «Кракен». А, ти в Кракені прям? Так. Прикольно. Це ти дуже класно перевівся. Коли я переводився, це ще не був Кракен, я не знав, що це буде Кракен, але от зараз, так, прикольно, мені теж подобається. Так, добре, як в тебе? Ти тепер другий, бачиш? Добре. У мене взагалі історія дуже цікава. Ми 2 роки служили в одному нашому запорізькому батальйоні, не будемо називати. Все було файно, наша двіжуха, це була піхота.
Це був Авдос, ну, було, в принципі, файн. Хоч ну, тяжко, але наш колектив запорозький було чітко. Потім прийшов приказ, типу, батальйон не розірвати і розігнати його по бригадам. Типу, бо це окремий батальйон, він нікому не потрібен. Все, нас заселили бригаду, звісно, не по своєму вживанню, але ми попали після того в ПЗРКшний дивізіон. Ти був піхотою, а потім на 2 тилову, года да? піхоті, Ага. нам казалось, ну це нормально. Да. А тут нас перевели потім ПЗРКшний дивізіон, зенітно-ракетний дивізіон. Ну, думаю, ну, після піхоти це должно бути на чилі. Да. Там позиції були там 3-4-5 км від ТЛБЗ. Ну, це, блін, взагалі чудо, блін, думаю. Нас розігнали по різних місцях. Все, прийшли. Ну, я дивлюсь, ну, може, це опит в піхоті дав своє. Але я дивлюсь, ну, не клеїться робота. От не клеїться все. Вроді заступаєш, вроді непогано, але от, ну проблема не одна, наше командування. Це от. Трошки вони не стараються на краще. Тобі ж вони казали, от ми в 22-му там колись воювали. Я 22-й рік кажу, і 24-й вже. Це вже інша війна, кажу. Ну, нельзя судити колись, блядь. Треба жити, кажу, сьогодні, я зватися сьогодні. Та ні, типа, не очкуй, все нормально. Я так, ніхто не очкує. Ну, коротше, год походив по ЗРКшникам. Типу, що командування казало вам воювати досвідом 22-го року. Да. Ну, 24-й я проходив на позиції з ПЗРК, з Іглою, Стінгер. Все, ну, я кажу, це така шляпа, кажу, ну, авіація вже не літає. Ну, якщо літає, це там один дебіл-кацап, який не в ту сторону просто повернув. Ну, нема у нас авіації на відстані 2 км вже. Вони не залітають. Ну, вони випускають за 15-20 км. Ну, що ти зробиш з тою Іглою? Ну, коротше, ну, так треба, типу, ходити. Ну, це, ходили, потім я дивлюсь, що, ну, якби наша потеряна каса на нашу логістику ходить в нікуди. Була проблема в тому, що якщо ти повар, ти займаєшся машинами, а якщо ти автомеханік, ти готовиш гречку. Ну, і воно не працює. Ну, Просто щоб було трошки а я важче. сам автомеханік, ну, реально, сам автомеханік, і мене аж коробить, коли я просто приходжу, а наші всі водії, коротше, робили ці машини, як воно все їздило, все, я просто так думаю, господи, хоч би, ну, тобто я не переживав, що там на ОБЗ, нас б'ють, не б'ють, я думаю, хоч би доїхати, просто хоч би доїхати і все, хоч би довезли. Ну, все, ну, коротше, потім почалася ця війна з підрозділом, я трошки почав вже м'якати, бо воно вже, ну, 3 роки, трошки надоїло. Я, ну, це не так, кажу, то не так, то не так. Вони, типа, ну що ти самий умний. Короче, зламали цю систему по логістиці, я заліз в логістику. Все, став водієм. Все, наладив собі, все чітко. Але потім пішли нюанси. Я думаю, зіпсувалась кухня, я пішов на кухню. Ні, пішла нова епоха дронів. Пішли дрони на оптоволокні. Ага. Все. Спочатку я їздив без реба. Просто, ну, думаю, так, отче наш, все, поїхав, включив реб, поїхали, розпівали. Гонка на панель. Да. Воно такі є. А потім з'явилося ці оптоволокно, появилися ждуни. І, ну, воно в мене вже накаплювалося в цій бригаді 2 роки. І от кожна поїздка я був типу, сам на логістиці. Тобі ж, ну, як би там не було обідно моєму командуванню, вона не безпокоїлася за мою логістику. Тобі ж я виходжу отак от, він каже, сьогодні ввечері їдеш. А заїжджали, ну, близько. Ну, як близько, 2-3 км, воно ж по ЗРКшній позиції. Заїжджали близько, і я просто, ну, що там логістика, що там суміжники, що там взагалі в небі твориться. Він каже, нормально, каже. Розберешся. Ты везучий. Я так выхожу по лесу, так вот, оп, о, ветер не в мою сторону, значит, попутный, думаю, не догонят, бля. Ну, і вже последнім фактом стало то, що я їздив так от сам по собі, ну, це неправильно. Тобто, ніде мій маршрут не проваджували. Тобто, я їду, думаю, хоч би свої не підстрелили, ну, взагалі не було взаємодії з суміжниками. Ну, це проблема. І крайній раз я вже наривався на ждунів, а крайній раз я вже випадав з машини на ходу, тому що, ну, залітав ждун. Ну, я тут просто сказав собі, думаю, все, хорош. Ну, тому що 5-го дня рождения може не бути. Я просто віддав ключі, віддав машину, і я зараз прийду, і пішов додому. Все, пішов додому, звісно, що? Звісно, раз, два, три, 4 дзвонка. Наслухався, не те, що там я афішую тройку, але це дійсно так. Що типи там давно в тройки в мене знайомі, вони дійсно служать. Може, дисципліни більше, але це краще, коли більше дисципліни. Це менше, типу, потерь і тому подобне. Я позвонив одному, він запропонував, типу, службу радіоелектронної боротьби, рота-реба. Все. І потім, коли тройка розширилась в корпус, часть цієї рота-реб перейшов в 125-ку. І включаю з цим командиром. Все, я дуже хотів цього командира, і якраз я впригнув в 125-ку. Все, позвонив йому, він мене скерував на рекрут-центр. В рекрут-центрі там 1,5 неділі посиділи, поки документи, ця вся бюрократія. І все рішилось. Тепер ми тут, дійсно, як йшов на посаду оператора, так і прийшов оператором, ніякої типу, піхоти там, нічого такого нема. Ну, якось так.
Блін, просто прикол в тому, що скільки ми разів це не кажемо, все одно є люди, які такі, ні, у вас це одразу штурмовики, типу. Це ж третє Ну, штурмовик. штурмовики це ті, от якісь, ну реально, які ще сидять вдома, і якщо їх хлопнуть, оце буде точно штурмовики. Ну, коли ти приходиш сам, у тебе є право вибору. Це є так. Але якщо тебе піймають, тебе вже не відпустять. І хто б до тебе там не трусив, тобі ніхто не поможе. Жорстко ти Ну, воно так і є. Ще питання, скільки ви вже в корпусі? Я в корпусі з 23 грудня, і вже 10 марта йду в відпуск. А тобі відпустку прям дають? Так всім. Ні, я маю на увазі. Да. Ні, зараз. Я уточню, що коректно. 12 березня я їду за Бугор в відпуск. А, ти за кордон їдеш? Ну, звісно, щоб не вернутися. Я Ні, думаю, це шутка була. після це цього була відпустка шутка. відміняється. Ні, просто да. Якщо ти не повернешся, тебе зненавидить декілька тисяч людей. Ні, маю на увазі, що у вас вже був випадок СЗЧ, і це не коригується. Типу, якимось чином. Ну, да. Ні, маю на увазі, ти йдеш все одно в відпустку, типу, і сам. Ну, це взагалі Без людини, яка поруч з тобою, така буде усюди. Це командир просто сидим, він каже, так, не ебет, до мая надо отгулять. А нас как бы уже 19 людей. И з 19 людей, ну, 12 СЗЧників. Все. Ну, то есть, ніхто на нас не дивиться там скоса, там, СЗЧник, все, яка отпуск, ні, такого нема. Ну, все, да ніхто не споминає цього. На тебе люди зараз підпишуться, щоб слідкувати. Такі, так, до березня. Ми слідкуємо до березня. Я буду фотки виважувати. Саме до такого стану автівки доводить війна. Раніше ця тачка була Nissan Navara. Я розумію, що це дуже важко повірити, але такі реалії. Саме тому я пропоную вам донатити на Сили оборони, а конкретно підтримувати 3-й армійський корпус. В описі під цим відео є збір, ти можеш задонатити будь-яку суму на розхідні матеріали. Так, окей. Хижак, Святік, ви були на минулому двіжі. Якщо хтось не бачив, у нас є двіж СЗЧ, перша частина, і ви досі тут. Да. Ось, до речі. У мене все ЗЧ, ну не в тому. Да, розкажіть, як вам за цей рік майже пройшов? Можливо, ви пожалкували про своє рішення, що колись ви з СЗЧ повернулись? Та ні, взагалі, ну, що сказати. За 8 місяців в трійці, я взагалі забув, що таке СЗЧ, взагалі по підрозділу. Ну, і, так як ще 8 місяців тому я розповідав, що я був там оператором БПЛА, займав посаду розвідувального дрона. За цей час я вже змінив кваліфікацію і підняв свій трішки вищий рівень користування дронами. Зараз я працюю вже не на розвідувальному дроні, а на тяжкому бомбері, де робота значно цікавіша і є великий потенціал і розвиток в цьому напрямку. Ну і скажу відверто, що за 8 місяців наша бригада не є, як сказати, ми не є силами безпілотних систем, да, як інші. Це не наш такий основний напрямок. Але наша бригада входить в топи і має великий розвиток по дронах, і не тільки, і по НРК, що є можливість вчитись у багатьох хороших людей, хороших майстрів, які до нас приходять. І великий потенціал і великий розвиток у нас. Тобто є можливість розвиватися при хороших людях. Якщо ти хочеш розвиватися, тебе підтримують. По ходу служби тебе підтримують. Якщо ти говориш, я, к примеру, хочу якісь, може, курси сержантські пройти, наоборот, стараються тебе продвинути. Дивляться, що ти стараєшся, якщо не косячиш, якщо не, то наоборот тобі поможуть. І якби в нас нема ось скільки прослужив, наоборот, мене планують відправляти на сержантські курси. І, можливо, це буде за кордоном. Не бояться люди відправляти, після СЗЧ, ти приходиш на службу, ніхто не вважає, що на тобі якесь клеймо. От ти СЗЧшник, значить, ти можеш, в будь-який момент баться. Так, а чого вони дуже не бояться? Я ніколи не розумів цього. Якщо людина хоче уйти, то вона уйде. Хоч з-під автомата, хоч з-під клітки. А яка разниця, откуда уходить, якщо є цель? В других підрозділах воно трошки не дають так. керівні посади, більш-менш. Якщо бачиш, що людина розумна, адекватна, добре розбирається в своїй роботі, байдуже, що в тебе було там раніше, тобі дадуть там і керівну посаду. А тут ти по посаді виріс, так? Так, да, я зараз командир не підрозділу, командир екіпажу
тяжкого бомбера «Вампір». Вже десь півроку. Маємо великі успіхи на своєму напрямку. До прикладу, за місяць нашої роботи ми вже знищили більше 50 петухів. Це за місяць тільки роботи. Одним екіпажем. Це тобто. Да, це тільки петухів, а людей. О. А кацапами займаєтесь теж? Да, і ними потрішки, так. Тому великий потенціал є, і ми розвиваємось як дронщики. Дуже поступово. Я запитував хлопців на минулому двіжі, яке було ставлення, коли вони прийшли в підрозділ, тому що в трійки так зроблено, що в підрозділі можуть бути різні люди. Там можуть бути і добровольці, і мобілізовані, і після відбування термінів, і СЗЧ, тобто всі можуть бути. Як у вас ставлення до вас було, коли ви прийшли? Ну, взагалі, те, що я СЗЧ, не зверталось на це увагу. Взагалі ні. Я прийшов, мене попитали, чим займався, яка специфіка роботи, чи є бойовий досвід. Такі стандартні загалом питання, але розуміли, що людина може, вміє. Поїхав на позиції, я за один виїзд на позиції, вже тут, в Кракені, більше лохів вбив, ніж за рік в минулому підрозділі. Отакий прикол. Побув на позиціях, мені дзвонять, кажуть, ми тебе відправляємо на сержантські курси. Це якраз таки до розмови їхньої, що на сержантські курси відправили, повернувся, кажуть, в нас вакантна посада головного сержанта взводу, і, ми тебе поставимо. Як ти до цього відносишся? Кажу... За місяць? От я 2 рази встиг виїхати на позиції, по факту там 1,5 місяця, да? І мені, ти їдеш, кажу, а чого я, який там специфіка відбору, хто їде на сержантські курси. Сказали, ми бачимо твою перспективу, і от відправляємо тебе. Думаю, окей. В тебе виходить, що за 1,5 місяця більше розвиток, ніж за 3 роки стався. Росте І тепер я головний сержант взводу. Коли ви були... Так, якщо хочете, можете це робити. Яким було ставлення до вашого рішення там у рідних або у друзів, коли ви прийшли в СЗЧ? Це і вас теж стосується, бо всі вже забули минулий випуск. Що було, так? Мама в мене, нащо там ти вже всі свої, ти вже там всіх знаєш, всі знайомі. Навіщо ти пішов, так? Да, може не будеш іти, в СЗЧ, ти там уже всіх знаєш. Воно так і є, ми з пацанами, в принципі, нормально, в нас класна двіжуха була. Кажу, ні, напевно, що ні, тому що, баста, не хочу мені. З пацанами класно, але, перспектив я не бачу. У нас дуже все важко це йшло, і воно до сих пір не сильно добре йде, якщо чесно. Як у інших? Та так само, батьки переживали, бо вони теж казали, ти ж вже тут довго, це все. Я ж їм багато чого не розказував, щоб вони не хвилювалися. Але дружина підтримувала, каже, правильне рішення, тому що вона бачила, як я 2 роки воював до цього, і як тут. І вона знає тих хлопців, з ким я тут, всіх їх рідних знає, воно ж те ж саме у всіх. Я просто чому запитую, тому що коли ви йдете в СЗЧ, це ж кримінальна стаття. Угу. Ви всі криміналщики. Зеки. Я тому і запитую, як ставилися рідні і близькі. Пішли по косілі. Чи не казали вам, наприклад, що це порушення, це там і все? Всі казали, так. Та й родина переживала, особисто в мене, вони переживали, що можливо буде кримінальна справа. І взагалі, що ти плануєш, я прийшов, коли прийшов в СЗЧ додому, мені такі, що, все? Навоювався. Я такий, конкретно не розповідав, чому я пішов в СЗЧ. Я сказав відверто, але батьки переживали, не розуміли, що може бути далі. Були б і не проти, щоб я ще залишався, сидів би вдома, ухилявся, ховався. Але, це така собі справа. А ти довго був в СЗЧ? Так, я був 2,5 місяці. Із них місяць мене ще офіційно не подавали СЗЧ. Я собі в цей період мандрував Україною, не був в розшуку, спокійно їздив, ні за що не переживав. Подождіть, це виходить, ти був ухилян з бойовим досвідом? Так, ухилян з бойовим досвідом, але... Їздив, розказував, як. Так, дивився, де блокпости якісь, щоб їх там обіжати, щоб мене там зайвий раз. Думав так, я, мабуть, краще із всіх по Києву на той період вивчив, де є блокпости, де нема, де куди можна приїжджати. Зробив телеграм-канал. Міг давати там ухилянтам якийсь свій там майстер-клас, де як потрібно рухатись, щоб не попасти.
От, але ну, в мене була така мотивація, типу, що ну, типу, довго я не збирався ніяк сидіти вдома, і взагалі, типу, тому що я вже ну, мав великий бойовий досвід, і взагалі я пішов на війну не для того, щоб просто потім, отак, от, маючи якусь навіть таку проблему, да, просто втікти і сховатися. Тому що війна ще ну, продовжується, і вона, на жаль, ну, ми розуміємо, що вона не так швидко закінчиться, і потрібно зі своїм великим бойовим досвідом ще працювати, і ділитися. І тим людям, які приходять, потрібно свій досвід передавати, вчити. І завдяки цьому ми прогресуємо, типу, і наше військо, і взагалі наші безпілотні апарати, скажучи відверто, дуже сильно прогресують, і є великий потенціал бути краще, ніж ворог в цьому. Да, можливо, не так масовіше це буде в нас там дрони, але клас пілотів буде значно вищий, ніж у них. Вищий клас. Ми зараз знаходимося в школі, і тобі може здатися, що це школа з дуже-дуже поганим забезпеченням. Але насправді це школа Кілхаус. Саме тут навчаються керувати дронами. Тож, якщо ти досі не вмієш керувати птахами майбутнього, то приходь в Кілхаус і вчись. Хижак, а ти довго був в СЗЧ? Ну, можна сказати, ну, около года я був. Ну, я Рік? був, получается, около. Ого. Ну, я, Ні, ну около це все одно дуже багато. Ну, типу, Так, бо, ну, виходить, я пішов по травмі в СЗЧ. да. У мене ну, проблема була там з начмедом, не давали направлення мені. Лічився, коротше, сам пролічився. А, зараз, у вас була проблема з командуванням, да? Можна о трьох, а в тебе було з начмедом. Да, і з замполітом. Ага. Ну, вони, коротше, Замполіці такі люди взагалі є, ну, странні. Досі є, да? да, вони такі, я б хотів би йому передати привіт. Надіюсь, він побачив мене. Так, і це ти рік був, а потім як ти. В мене рік, виходить, був в ліченні. Да. Ну, я сам лічився, бо ну, вийшла в мене така ситуація, що якби, моє командування забило хер. Ну, а що робити? Лічитися треба. Я пролічився. Ну, звісно, подали в СЗЧ. Звісно, ти сидиш вдома, ти, ну, якби ізгой. Ти на роботу не можеш піти. Переміщатися теж десь, ну, лібо де. Навіть в больницю ти поїхати, ти якби не можеш поїхати, бо тому що воно все ж йде офіційно. Ти в розшуку. Самі елементарні речі ти не можеш зробити. В мене знайомий є, ну він служив в тройці, він ще з самого початку, як її сформували, він служив. І я з ним зв'язався, поговорив, як що лучше. Він, ну, якби посовітував, давай до нас. Що ну, такого в нас немає, цього всього бреда. Ну, і я рішився, ну, рішався, звісно, з недількою я рішався. І теж переживав, якби зараз подзвоню, обратюсь, прийду і обратно піхота, обратно штурми, і весь цей безпреділ почнеться. Ні, я подзвонив, пройшов співбесіду і встановився, і все чітко. І встановився туди, де, ну, якби хотів. А скільки у вас зайняло часу загально от момент, коли ви звертаєтеся в рекрут-центр і до якогось або оформлення, або як це відбувається? В мене 1,5 місяця. 1,5 місяця. Що так вийшло, бо тому що, ну, якби длительне ССЧ було, ну, можна сказати, 24-й рік почти весь. В тебе через суд, да, це була? Так, в мене через суд це все пройшло. І в мене суд був, коротше, я вже виїжджав на бойові тут в трійці, і в мене був суд. Коли ти був на бойових? Да, онлайн-суд. Я виходжу після виходу, до мене дзвонить, коротше, слідователь по моєму ділу. Ну, він мене знав, я з ним як їздив в Дніпро, приїжджав до нього, я ж думав, воно все рішиться так. Ну, я приїхав, все рішилося, а ну, воно трошки рішилося іначе. Я приїжджаю з бойового виїзду, до мене дзвонить, він каже, тобі треба приїхати на суд. Кажу, як я приїду на суд, я в БР-кі, взагалі, я на виходах ходжу, я на війні, кажу, ну, знаєш, де це? Він каже, ну, да. І, коротше, каже, ну, хорошо, будемо старатися, ну, зробимо онлайн-суд. І все, мені скинули ссылку. Карантинна історія якась. Да, я, коротше, воно так ще й вийшло, я збираюсь на виїзд, ну, там скупляємося, все вже підготовилось. До мене дзвонить, зараз буде суд. А я кажу, ну, своїм пацанам, кажу, подожди, кажу, я зараз суд пройду, кажу, і поїдемо. Проходжу суд, і все чітко в електронному віді, ну, прийшло, виходить, що зняли кримінальне провадження, що... Блін, може ти би відсидів онлайн би просто і все. А було, в принципі, непогано, так? Так, а як у вас по часу? Скільки зайняло? А, в мене... Кажи вже. Ні. Ну, я хотів сказати, що я не суддім, і на цьому добре. Але мене це дуже швидко зайняло. Мене зайняло це взагалі 3 дні. За 3 дні я дуже швидко прийшов і Ага. Як в пощастило. тебе? Да, ну, у нас трошки довше. В мене трошки довше, бо там десь 7-8 днів.
там же ж ми попали якраз під цей закон, хто СЗЧ, той зразу в піхоту. І це чекали, поки третій корпус вирішить цю проблему. І ми пішли на свої посади, Угу. ті, що обіцяли. Тебе теж так, да? Це десь? сильно, це дуже сильно, реально. В мене трохи менше місяця зайняло. Ну, можна сказати, що в останній вагон впригнув, тому що якраз це легке повернення СЗЧ закінчилось в серпні минулого року. От я 5 серпня пішов в СЗЧ, а 30-го чи 31-го я вже приїхав на локацію до себе в підрозділ. Ти пішов в той період, коли ще в Україні діяв цей закон на всі підрозділи, на всі бригади, так? Так? А зараз же, ну якщо не помиляюся, зараз не усюди ця штука працює. Ні, всюди. Да, не всюди. Вам був якийсь напряг типу, від вас? Треба було вам якісь бумажки там збирати або щось таке? Мені єдине, що треба було, це довідка, доповідь про СЗЧ. Але в мене були нормальні відносини з тодішнім замполітом, і це, типу, отак от все довідку пред'явив, оформив. Ну, почекав там цей момент, там брези є, але це загалом швидко пройшло. Все, я в підрозділі там став стрій і все чітко. Як зараз, ви ж спілкуєтесь, скоріш за все, з тими людьми з тих підрозділів зі старих? Так, звісно. Звісно. Мені просто цікаво, як це з колишніми підрозділами спілкуватися зараз? Там є такий тонкий момент, звісно. Ні, ну я маю на увазі, що типу, у вас сталося так, що ви типу пішли, тому що вас не влаштовувала там якась ситуація там з командуванням або там з начмедом. Ви прийняли це рішення, і сталося так, що ви. Не влаштовував багатьох. Ну просто всі чекали, хто перший. А ну ж так, треба ж дати волну. До речі, у мене щось схоже, потім пацани теж пішли. І так, щоб А, ви деякі- типу запустили хвилю? Ну, щось типу того. Да. Блін, це ж ви подали, коротше, приклад, що ви типу Да, ще, це да? поганий примір. Мені потім дзвонять, а у кажуть, них ти знаєш, діли що той половина. пішов, ти знаєш, що цей пішов. Ти відкрив цей марафон, вже думаю, Все. Ну, а я за ці 8 місяців вже декілька разів їздив в свій минулий батальйон, з якого я пішов в СЗЧ. Просто так, як типу в стару школу зайти, чи що? Да, поспілкуватися, подивитися, поспілкуватися з хлопцями. Ну, побратими, ну, адекватно, з розумінням відносяться, нормально Просто спілкуємось, посидіти, ділимося віддавати, досвідом. поняв. А от командири, там, які дивляться як на зрадника, ти там зрадив своїх хлопців і так далі, і тому подібне. Та там, типу, байдуже, що ви там думаєте, я з пацанами собі посиділи, каву попили, Ну, я поспілкувалися. маю на увазі, побратими нормально, да, ставляться? до цього? Да. Розповідаю, як там у себе, як в мене життя покращилось. Ну, типу, заманюєш? Ні. Якби я агітував, я би раз за 3 точно би туди не їздив. Я, до Мене речі, після першого разу би вигнали. бо Груповий так. чат у нас до сих пір є, і я в ньому, і пацани нові кажуть, а хто це такий? А я пишу, я там позаштатний радник. І кожного разу ми там щось обмінюємося, якусь інформацію. Я, коли записую голосове повідомлення, в кінці кожного голосового я кажу, 3-й армійський корпус. Ми тут, щоб жити. Нативна реклама. Так. Да. Так, окей. В мене ще питання, от коли ви були в СЗЧ. Бо у вас, типу, найдовший термін, типу, поки ви були в СЗЧ. Як ви вирішували просто побутові справи? Бо ми так швидко промайнули цю історію, мені просто цікавить. І поясню, чому я запитую. Зараз є така історія, коли хлопці просто сидять вдома, просто щоб зайвий раз не виходити. І ця історія, вона формувалася, типу, спочатку вона формувалася достатньо плавно. А у вас виходить так, що ви були вільними людьми, ви ще військовослужбовці, а потім в якийсь момент ви вирішили для себе, типу, умовно кажучи, закритися від світу. Тобто ви прийняли рішення, типу, сидіти і не висовуватися, умовно кажучи. Як відбуваються оці от Побутові хованки? самі речі, да? Як сходити в магазин, там, да, і так все далі. інше. Ну, я ж кажу, мені все дуже добре пощастило, тому що я довго не був в розшуку. Ти взагалі майже там і не пробув за весь період. Тому, типу, я ніде в базах не бився, я собі спокійно їздив, вирішував всі свої справи. Їздив і в Одеську область, також і в Харківську катався. Типу, спокійно виїжджав в магазин, ну собі спокійно, типу, мене ніхто ніяк і не трогав, тому мені пощастило, дуже пощастило тоді на той період, що типу, мої побутові справи всі давались легко. Кошти були, не треба було нікуди на роботу ходити, тому що я ще воюю ще з 22-го року, і за такий великий термін в мене там свій на чорний день денюшка збереглася. Да, і тому, типу, отак от міг спокійно ще на широку ногу жити ще 2,5 місяці. Хижак, а ти як? Ні, ну, поначалу ще ніхто не трогав, ще тишина, їздив свободно. Тоді почались рейди, почались ці блокпости переїзні. І от так, подзвонив, не бачив нічого, бігом перебіжка. Це не життя, це бред. Ти живеш і і виглядаєш, там приїхали чи не приїхали.
воно максимально некомфортно геть взагалі. І ну, як би сильно переживав, щоб ну, не було як ВСП піймали, ну і як би запхали, куди вони захотіли. Бо, виходить, була ситуація, я чуть не пішов в другий підрозділ. А як вияснилось, Після СЗЧ вже? ну, виходить, як був СЗЧ, я ж ну, собирався как би, до брата вертатися, бо брата взяли на службу. Він каже, в мене все нормально, там треба через резервну роту, там туди-сюди, і я чуть не поїхав в ту резервну роту. А як оказалося, коротше, з тої резервної роти, ну, стабільно, ти приїжджаєш, типу, хочеш в цей підрозділ, але ти їдеш туди, куди їм треба. Да, але в загальному ну, це велика проблема. Типу, це ти по факту людина в СЗЧ це те ж самий ухилянт. Ну, майже той самий ухилянт, тому що ну, СЗЧшник, він це людина, по-перше, з бойовим великим досвідом, який, типу, він і може його передати. І це людина, яку не потрібно там, наприклад, в новому підрозділу чомусь ну, прям з нуля починати вчити. Це людина, яка вже має якийсь досвід, вже може прийти, і якщо їй щось новому вчити, ну, то вона буде швидше все це хапати, наприклад. Да? Або якщо її поставити на ту ж посаду, яку вона раніше займала, то їй взагалі не прийдеться вчити. І коли такі люди просто сидять і знаходяться вдома, да, там вони закриваються ну, в собі, і по факту ти ніде не влаштуєшся на роботу, те ж саме постійно ховаєшся. Ну і по факту ти себе тільки так в цьому втрачаєш. От, а так ти, ну, якщо не боїшся, да, там, відпочинеш, можливо, там, це там звертаюсь до людей, які ще ховаються, да, що люди просто можуть відпочити, да, набратися нових сил і просто там по-новому почати свій новий шлях там, в новому підрозділі. Раптом ти сидиш і думаєш, гей, Трійка, ви такий класний контент робите, мені хотілося б так само робити. Вихід є, ти можеш оформити спонсорство на цей канал. І тоді ти будеш дотичний або дотична до створення актуального контенту. Чи є у вас в когось зараз друзі чи знайомі, які знаходяться в СЗЧ? Мои все со мной. Це в Трійки? Серйозно, ти всіх протягнув? Я вже в 125-й главний рекорд. Подожди, а є хтось, хто був в СЗЧ, типу, довше тебе? Не. У них все проще. Тяжелее получилось, но не у меня. Боже, ти ще й навіть тяжелее вийшло. А в інших є хтось знайомий, хто в СЗЧ зараз? Ну, у мене є знайомий, ну, не знайомий брат двоюрідний, але там у нього дуже тяжка історія. І ну, я з ним просто рідко спілкуюсь, не знаю, він наче не збирається повертатися. Я кажу, що, типу, давай, от, ну, класний варіант, що ну, на нормальне місце можна. Це все можна провести без всяких там маніпуляцій, сильно там прям оверскладних. Ну, доведеться щось, звісно, зробити, але не хоче, не знаю. Типу, вибір людини такий. А він пішов в СЗЧ через командування теж, чи просто він, типу, Я, чесно втомився? кажучи, не знаю всієї історії. Без поняття, чесно, щоб не брехати. А у вас був якийсь момент, коли ви пожалкували про те, що ви повернулися знову на службу? Ні разу. Ні. Единственное, о чем жалкувалось, это то, что, ну, само по собі обідно, типа, ну, послужив 4 года, тут раз, типа, ну, а-ля статус СЗЧ. Хоча він ніде не вказаний, але, типа, в душі він, как би, ну, самому собі обідно. Але ж і перевестись у нас, как би, проблема з цим. Ми хотіли з цієї бригади перевестись, як ми тільки попали, з 24-го року. 2 роки, що ми тільки не робили, кого ми тільки не шукали, але ні, ніяк. Армія плюс вийшла, ми вже там думали, що армія плюс вийшла, зараз ми быстро шляп. Да, то ми раз подали, глаза закрили, другий раз подали, сказали ще раз, і піхота. І за вас просто ніхто не спомне. Ну, то есть, как би... Типу, якщо ще раз спробуєте перевестися? Ще третій раз подасте, блядь, то, как би, це буде крайня ваша, що ви змогли зробити. Такі реалії. Хірася. А як у вас за цей час якраз? Все добре. Ну, как бы, если командири нормальні при пам'яті, якщо в тебе немає ніяких ну, сумнівів, що ти поїдеш на, как би, на бойовий виїзд, і всім буде там похуй, якщо навіть щось случиться, всі заб'ють хер на тебе. Так як було ну, в прошлих підрозділах. Ти собі служиш нормально, ти бачиш, що за тебе переживає твій командир, то как би, що не служить. Які б ви могли дати поради тим людям, хто зараз знаходиться в СЗЧ? Ну, неважливо, який вони термін зараз в СЗЧ. Ну, окрім того, що, типу, переходьте в трійку, типу, що ви порадили людям? Та так більше нічого сказати, виходить. Ні, ну це в людей страх, ну, типу, не хочеться наступити на ті ж самі граблі. Ти розумієш, що тебе може чекати, да, і ти таки, ну, потрібно 100 раз подумати, щоб
це зробити. Да? То ми можемо там багато добре розповідати, але це потрібно по факту на собі відчути. Да, Типу, потрібно, да. потрібно пробувати. Да, приїхати, побачити навіть і такі можливості, не будучи в ЗСУ. Да, побачити, як воно все працює, і, і спокійно там прийти, побачити, що тебе не надурять, не обманять. А у вас у Цьому. всіх були сумніви перед тим, як вступати в трійку? От ви статус СЗЧ, і вам треба зараз повернутися. І є оці легенди про те, що якщо ти повертаєшся, то ти вже на тобі клеймоти в піхоту, ти йдеш одразу автоматично. Не було. У мене особисто не було. Єдине, що мене трохи тримало, я попав у списки так званих мільйонників, і там, наче в мене вже в минулому Такі підрозділі. мільйонники. Що получу мільйон, мені коли на початок повномасштабки 23 роки було. Ага. І от контракт 18-24 мільйон. І от я попадаю під ці там списки, що можу отримати мільйон. Мене там наче подали вже в списки на цей мільйон. Я ще думав, може, дочекатися виплати, потім піти, щоб там не було знову ця бюрократична машина, щоб не запускалася. А потім подумав, хер на той мільйон, всі гроші не заробиш, а часи то тікають, і це легке повернення СЗЧ закінчується. Думаю, хер на той мільйон, не зароблю, Ти не скіпнув зароблю. лям, да? Да, і я, пішов в СЗЧ, повернувся. Тут уже в полку в Кракені, я проконсультувався з юристом з полку, він каже, ізі, подали вже. А, ти знову отримаєш мільйон? Да. Які Будущий мільйонер. Да, які емоційні качелі. Я думав, просто ти коли сказав, я думав, клас, у нас є, обкладинка відео, скіпнув лям заради Кракена, тепер тобі дають лям ще. По факту я його скіпнув, я не знав, що мене поновлять на цей лям, але так виявилось, що це ж СЗЧ анулюється, це порушення, і все, окей, все заново, трошки більше почекають. У мене вже побратими почали отримувати цей мільйон, ось недавно буквально отримав побратим мільйон. Да, я теж переживав за це, бо тому що я... Ти теж мільйонер? Да, майбутнє, я надіюся. Тому що... Одна дівчина дуже сильно аплодує вам. Мені в 22-му році було 24 роки, і я так впригнув в останній вагон. Рік провоював і, теж попав на цю виплату і очікую. Пошвидше. 2 мільйонера. Ти ні? Ні. Добре, я вас зараз не вивез. Приходь в трійку, будеш мільйонером. Раптом в тебе є проблема, чому ти досі не долучаєшся до 3-го гвардійського корпусу. І ця проблема в тому, що ти досі не знаєш, ким ти можеш бути в цій війні. В чому твоя користь, а в чому твої таланти. Є дуже класна новина. І є тестовий тиждень. Туди ти можеш прийти, перевірити себе, зрозуміти, в чому твої слабкі сторони, в чому твої сильні сторони, і прийняти рішення. Окей, я думаю, що ми можемо перейти до питань з залу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете або підняти руку, або у нас є людина з мікрофоном в залі. Добрий вечір. Хлопці, підкажіть, будь ласка, чим ви керувалися, коли обирали свої позивні? От що вони для вас значать, і чи є це якась асоціація, чи це хтось вам придумав? Від чого воно? Позивні? Да. Ні, класне питання. Просто хочу підкреслити, що тут сидять люди, які такі, ми наважилися на важке рішення. Ми отримали кримінальну статтю. І незважаючи ні на що, ми вирішили повернутися на війну. Ваші позивні? Окей, да. Це перше питання. Ага, окей. Чим ви керувалися, коли обирали свої Можна я позивні? перший почну? Це кума моя сидить просто. У мене позивний все просто. Це перші букви мого прізвища, ім'я та по батькові. Ага. От все дуже просто. Така передісторія. Так вийшло, що брат мій менший, в нього ідентичні букви. От я Олександр, а він Олег. Але що в одного, що в іншого виходить в кінці ОС. Ти МОЗ 24, а він МОЗ 23. Ні, просто нас колись варто сказати, що ми разом служили в підрозділі, звідки я пішов в СЗЧ. І нас перепутали на речовій службі колись. І мені нашили там каска, там ще щось, а в мене цього не було. Кажу, баста, це не моє. Дивіться, десь там у нас ініціали однакові. І от я якось згадав про цю штуку, думаю, так, окей, прикольно, хай буде. Так, добре, як себе? Дійсно гарне питання. Тобто позивні, вони не приходять з голови. Тобто, в кожного позивного своя історія. У мене позивний сват, це ж... На весіллях виступав? Ні. Ми жили з моїм товаришем в одному домі. У нього дівчинка, а в мене хлопчик. Все, вони гуляли разом в пісочниці, і ми так сват, виходь на вулицю, сват, іду, поняв? А так потім оказалось, що ми і далі служимо в одному підрозділі. По сей день, так воно і прибилось. Так він теж сват?
Ні, чуть-чуть не здавав. Так, як Да. в тебе? Ну мені в 22-му сказали, якщо ти не обереш собі там позивний, то ми тобі придумаємо самі. Ну я такий, довго не думаючи, собі скоротив там прізвище, і в мене був позивний Свят завжди, але завжди побратими мене так називали Святік, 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 Святік. Ну і тут я такий вирішив, давайте Святік вже цього. Хижак. Мене взагалі, якщо чесно, просто на под'їбі він получився. Серйозно, 22-й год. Начало війни блокпости всі ставили. Коротше, з кожного там СМТ, з кожного села був блокпост. Ну, це ж я пішов на той блокпост, і я не знаю, де взявся цей шеврончик з хижаком. Коротше, був Хижак ти мене... маєш на увазі з фільму? Да. Ага. І був в мене цей шеврончик. Ну, пацани почали підйобувати, так воно і прив'язалося. Хижак, і... Ну, і так і остався хижаком. Ну і ще на людині три точки, коли дивлюсь на людину. Да. Окей, да. А друге питання, яке у вас було? Ну і друге питання у мене було з приводу того, що кожного разу, коли ви приїжджаєте додому, який вас оточує фон спілкування? Чи є у ваших рідних, близьких якісь від вас очікування? От, наприклад, ви ж приїжджаєте виснаженими. От вам хочеться якогось відпочинку, а тут вас починають бігти, активний відпочинок, бо чекає дружина, там чекає дівчина, чекають діти, і вони всі від вас чогось чекають. А де ви берете той ресурс, щоб віддати їм все те, що вони чекають? В Ізюмі. Ізюм, альма-матер. Ні, питання цікаве, звісно. Там У нас вистачає часу для відпочинку, в принципі, щоб відновитися після позиції. Бо не може людина бути постійно на позиціях і без виходу. Тому вистачає, тому ти додому приїжджаєш, в принципі, заряджений. Да, що ви запитували? Був би лям, звісно, було б лучше. Ви запитували, що вони очікують від нас. Що ми приїдемо і більше не уїдемо. Оце постійно. Це саме головне, що вони. Да, реально, тобі кажуть, ти ж вже один раз так зробив, да? Да, думаю, так. Давай ще раз. Да. Окей. Ні, приїжджаєш, воно взагалі тяжко. Ти стараєшся уділити всім внимання, абсолютно всім. Ну, за цей короткий період відпустки ти якби уділяєш внимання самим рідним. Ну і розумієш, закінчиться війна, тоді буде всім якби внимання. Ну, на даний час ми можемо тільки приділяти увагу своїм рідним людям. У мене були навіть, я приїхав, і були знайомими, вони задали питання: ти приїхав, чого ти не подзвонив, чого ти не приїхав до нас, бо ми хотіли тебе побачити, там, скучили так чисто тоді, коли я приїхав у відпустку. Ну, я об'яснив, що кажу, я приїжджаю у відпустку, я приїжджаю сугубо до своїх рідних. Не було би війни, тоді можна там... Так кажи їм, приїжджайте ви до мене. До речі, А не хотять. До речі, це практикується у нас. У нас да, достатньо багато таких випадків, що родина, там, дружина приїжджає до побратимів там, в гості. От. Але є навіть такі випадки, що хлопці деякі живуть з родинами. Не з дітьми, але дружина приїжджає постійно, і вони разом живуть. Є така преміум послуга. Ну, я згоден з Святіком. У мене теж є знайомий, до його дружина приїхала і з дитиною вони живе там. Прям з дитиною приїхала? Так. Да. Ого. А до мене дружина теж 22 роки їздить. Навіть переживав вже 3 удари кабами, в цьому году в Слов'янську. Можна Господи, УБД дьявол. давати. Можна Так я УБД. вже там поліцію, давай УБД, говорю, що за діла. Ну вона, кажу, більше побачила, чим, кажу, ти на своїй посаді. Дякую за питання. Да, будь ласка, наступне. Підкажіть, будь ласка, от ви коли прийняли це рішення піти в СЗЧ, це був чисто момент, от коли все, і я в цей момент розумію, що більше так не можу і іду. Чи це були думки, от як повертатися з СЗЧ, да, там тиждень думати, не думати? Як у вас було піти в СЗЧ, от прийняти це рішення? Ну, я 2 неділі думав взагалі. Я так взагалі спілкувався стосовно цього. Тоді ще просто був закон, вийшов у 24-му році, що перше СЗЧ нема кримінальної справи, але наскільки це правда, і вагався взагалі. 2 неділі думав. Просто от взагалі, наприклад, починаючи з 22-го року, я ніколи не думав за СЗЧ. Ну, для мене були люди, які йшли в СЗЧ, це не всі, які втомилися, а такі люди, які
не знаю, як би коректно сказати. Ну, були такі. Недобросовісний, типу. Да, недобросовестные люди, которые там как бы и не повоевали, но вже устали, і просто собі розвернулися і ушли. І, типу, і я завжди на таких дивився, типу, ну, типу, і не уявляв, що я буду, типу, да, наприклад, щось схоже, як вони. І да, вагався, тому що я розумів, що типу, ну, це такий плювок в твою репутацію. Ти прийшов воювати, тут ти такий уходиш, типу, все СЗЧ, типу, і про тебе будуть думати, ти ж там, типу, там розказував, що ти воював, а тут, типу, утік, і на тебе будуть дивитися як на дезертира і тому подібне. І тому, ну, перед тим, як розповісти навіть це рідним, да, я там соромився дуже цього, типу, хоча я вже достатньо багато побачив за 2 роки на той період, і, типу, для мене було так аж постидно. Ну, і це просто приходить, якщо вже реально, ну, якась конкретна проблема Шляпа. тебе в підрозділі, да, реально там якась шляпа, що це, типу, оце реальний вихід, іншого виходу тільки немає. Тому що на кону стоїть твоє життя, тим паче ти доброволець, ти сам прийшов, тому, ну, ти маєш відповідати сам, ну, відповідаєш сам за своє життя і майбутнє. Тому я розумів, що це самий хороший такий буде варіант, і тому вирішив так зробити. Ну, я, наприклад, от з приводу клейма, я про це, чесно кажучи, взагалі не думав. А в моменті, насправді, прийшло рішення про СЗЧ, і, будучи в відпустці, якось за день чи за 2 я вже мав повертатися з відпустки. А, ти був у відпустці на той момент? Да, і Загуляв. щось я так задумався і думаю, А де ти був? Це важливо, де ти був у відпустці? в Києві. Блін, дуже ти такий, як в Києві гарно. Ні, ну от я про СЗЧ не думав, хоча вже знайомий з тієї самої бригади. Пішов в СЗЧ, в трійку, перейшов, ще думав там, чи йти в 47-му, чи ще кудись, але пішов в трійку. Я з ним, типу, спілкувався, він, ну, просто йому все подобається, зараз він такої самої думки, його все влаштовує. Але я якось, ну, не думав, це було раніше, переходить. А потім, от коли це все накопичувалося, ці всі моменти, і їдучи з відпустки, вже прийняв рішення, що йду в СЗЧ, тому що все на турі мало. І я прийшов такий, там, побратим, кажу, зараз розкажу історію, обалдієш. І він піднімається, там такий посміхається, типу, щось якийсь прикол буде. Кажу, я йду в СЗЧ. Він такий, та йди, ти п***сь. Я кажу, серйозно, а я стою, вже баул собі засіваю і вже в машину закидаю. Каже, ну ти любиш, звісно, типу. Кажу, ну вибачай, звісно, але. Хоча я в 23-му на початку хотів перевестися теж в трійку, і тоді ще не було цієї двіжухи з СЗЧ, але туди зміг перевестися мій знайомий. Ну, командир тоді не пускав, сказав. І типу, ну не знав просто алгоритму дій, як такого не було, що робити. Ну не пускають, ну, значить, баста, не пускають. І про таке СЗЧ, як в принципі, я тоді не знав. Я людина не військова, я до війни цивільна людина абсолютно. Як це все буде працювати. А от така от історія. А той побратим, перед ким ти збирав баул, він в тій бригаді? Так, він зараз там і продовжує служити. Скажімо так, не сильно гладко все, але він сказав, як будеш повертатися на колінах із сльозами. Кажу, браток, як будеш іти сюди, тільки на колінах і тільки з сльозами. Такий свій застібає, так, з одної сторони. Ось така от історія. До речі, прикол, Святік, якщо не помиляюсь, ти коли пішов в СЗЧ, ти одразу в тебе був тур, да? Чи не одразу там? Так, ні, ну чого, я пробув на двіжі, пам'ятаю, ще трішечки провоював, і потім, да, поїхав на СЗЧ тур. Це в мене така була, я сходив в відпустку літом, повернувся з відпустки, потім мені зателефонували, сказали, що потрібно поїхати там на 2 неділі в СЗЧ тур. І я думаю, відпустка продовжується. І я погодився і поїхав, да, поїздив, поспілкувався, розповідав свою історію, чому я це зробив, і як взагалі мені служиться, і плюси, мінуси і тому подібне. І за той період, як мені сказали, скільки ми поїздили, там більше 60 чоловік ми, типу, привели. Ну і поки мені ніхто табло не набив за це. Так що. Я про те, чому згадав, тому що ти сказав, що в тебе було упереджене ставлення до тих, хто йде в СЗЧ, ти з цього соромився, і вийшло так, що ти прям. Да. Дякую вам за питання. Дуже багато людей переймаються тим, що штучний інтелект і роботи захоплять світ. А я пропоную тобі навчитися керувати роботами. Приходи в школу НРК, і ці машинки під твоїм контролем. Контролюй майбутнє.
Вітаю, друзі. У мене таке питання: чому саме трійка і як до вас віднеслися побратими з трійки, що ви саме з СЗЧ повернулись? Так, ну я можу відразу відповісти. Чому відразу трійка? Ну, по-перше, я з трійкою, як суміжники, воював ще у 22-му році в районі Бахмута, Кліщівки. Я бачив, як працює трійка, як в них відбувається взагалі логістика на той період. Та й взагалі в трійці на той період, та й зараз дуже багато молоді, і ми, типу, всі на одній волні. Ті підрозділи, де я був, там було баланс, там, так скажу, старічков, молодих, і воно все так змішувалося, і воно так, ну, не було з кимось так, щоб поспілкуватися, там, піти, там, пограти, наприклад, в ігри, спортом позайматися, да? Приходилося саму. А в трійці, типу, наприклад, у нас відпочинок – це або поіграти в комп'ютерні ігри, у нас навіть і змагання були по Counter-Strike в бригаді. Типу, роблять всі такі двіжухи, щоб ти міг після бойових відпочити, там, спортом позайматися. У нас дуже достатньо багато хлопців, які займаються бойовими там джиу-джитсу, боксом, бойовими там іскусствами, і вони проводять майстер-класи з типу навчання для всіх бажаючих, постійно проводять тренування, щоб у нас хлопці типу спортивно крепко розвивалися. Навіть музикою займаються. До речі, друг Бот розповідав. У нас є свої гурти, у нас деякі хлопці, які хочуть там чомусь навчитись пограти, приходять там, починають там ялозять гітару. Ну, от ви замітили, що як він тільки що обмовився, типу, от в трійці, та ну вже почнемо з того в корпусі, нема цього Савка там, пане старший лейтенант, дозвольте звернутися такий-то, такий-то. От просто друг Бот, друг тот, друг Барбер і так далі. Типу. Ну, все просто і всі на одному рівні. Ну, це дуже, дуже цікаво по-своєму. Для мене було саме, ну не знаю, іменно саме трешове. У нас, виходить, пішло таке, нас, коротше, до офіцера ти должен звертатися пане командир, там він чуть ли не Бог. В нас тут ти можеш з офіцером попити кофе, можеш з ним поржати навіть. Ну, нема такого, що я там офіцер, а ти там боєць, якби. А там, ну, я офіцер, я ж осьо. Ну, а по факту більшість їхніх офіцерів, якби, вони і не бачили навіть окопа, як він виглядить і як він копається. Ну, в мене, виходить, в минулому підрозділі він офіцер. Він не знає, з якої сторони заряджати автомат Калашникова. Ну, якби це стидно, ну це... Але це правда. Да. І ти думаєш... І ти кажеш з сторони, він каже, з сторони, там же знизу. Да. І, коротше, і ти приходиш в цей підрозділ, ну, з другого, виходить, я був окремий стрілецький батальйон і перейшов в новостворену бригаду. І я такий приходжу, проходить пару днів, і я думаю, де я попав? Ну, це просто була біда. І, коротше, ти з кожним днем попадаєш в якому ти бреду, в який ти, коротше, попав в цей Совєтський Союз, оцей совок, оце пане командир, навіть якийсь паршивий там замполіт, і я вже Бог, коротше, все. Ну, а ти розумієш, що, ну, якби, ну, от хорошого там не уходять, правильно ж? Так, я згоден з хлопцями. В мене така сама історія, що от відношення, ця колективність. У мене пощастило командир земляк, мій з Чернігівщини, але от він, ми кудись поїхали, щось там треба було зробити, а потім він такий дивиться на годинник, каже, так, у нас є час, а не поїхати би нам покурити кальянчика? Ну от і поїхали, покурили кальянчика. Але все рівно між цими періодами, да, там, коли ми повертаємось з зони бойових дій там, да, і відпочинком, ми все одно постійно тренуємося. От я хочу зауважити, що це, ну, типу, в тих минулих навіть підрозділах такого навіть не було, да, що у нас постійно є графік різних там тренувань. І що у нас рівень медичного знання і допомоги значно вищий, я б сказав, чим, можливо, в інших підрозділах. Тому що ми це постійно собі тренуємо, накручуємо в голову, щоб це доходило до автономної режиму, ну, типу, до автономного там. До автоматики, щоб ти просто до автоматки, да. Ми постійно з собою маємо, навіть якщо десь відпочиваємо, їздимо, ми маємо з собою навіть аптечку. Тому що може прилетіти де завгодно, да, навіть десь в тилу,
Але потрібно вміти надати один одному допомогу. До речі, був прикол, були дівчата-медики. Нещодавно, можливо, ви бачили цю новину, вони були, здається, в Лондоні, я не пам'ятаю вже де. Так, я бачив, де врятували ДТП було і врятували коротше, від кровотечі цивільного. Тіпа збив автобус. Ну, типу, це не каб. Його збив автобус в Лондоні. І медики з трійки йому надали першу допомогу. Типу, отакий прикол був. Я хочу сказати, що от про підготовку якраз таки уже тут на місці я стріляв більше, ніж у себе там в підрозділі. Стрілецька підготовка, ну, стрільба по дронам так само відпрацьовується. В мене от в підрозділі, з якого я пішов СЗЧ, по медицині, ну, от, по факту, все, що я знав, от більш-менш нормально, це турнікет. І там в моменті, типу, прийшло на командира спустилось, що там будуть навчання медичні, і це була ініціатива від себе. Типу, що я розумів, що ну мало знань по медицині реально, і потрібно поїхати, ну, поучитися, навчитися чомусь новому. Так вийшло, що нас відправили в Польщу, і я ще отримав ВОЗ бойового медика. Це тут стріться? Ні, це там, але це була особиста ініціатива. Типу, я розумів, що з медициною трабли, і треба щось ну вміти реально, тому що медицина це не останнє, що потрібно на війні. Це дуже важлива штука, насправді. І я закликаю зараз купа тренінгів безкоштовних, ну от в цивільних містах, де можна прийти, навчитися багатьом штукам. Тому що ракети, шахеди, це все ніхто не відміняв. Тому Да, від когось може залежати, ну, типа, чуже життя. Від вас може залежати. Тому, якщо ви швидко надасте допомогу, навіть той простий турнікет, він може спокійно врятувати, ну, життя. Про вас потім будуть новини писати, що ви врятували людину. Прикиньте, як класно. Наступне питання, будь ласка. Хлопці, ще одне таке питання. Є рівень забезпечення трійки, він кращий, ніж у ваших минулих підрозділів, чи гірший? Дайте, будь ласка, відповідь. Я відповім. В минулому підрозділі на реби ми з пацанами самі починали збирати. От єдине, про що я жалкую, що дуже багато коштів було вкладено. От знайомі волонтери в мене були, і ну, типа, з моєї сторони там одна машина, там була, потім була інша, але вже цю я забрав з собою в цей підрозділ. Багато всякої було волонтерської допомоги, то прям дуже. По забезпеченню, ну, воно, типу, взяти як глобально, воно було там речове забезпечення, я не можу сказати, що не воно було нормальне, харчі були нормальні, але в таких моментах, от якщо за реп, я в новому підрозділі ні разу не було такого, щоб стало питання ребу. Ну, реп просто є більший, заїжджає там, десь ми в селі сидимо, падає все. Типу... А де ви заїжджаєте? Бо я там і працюю. Взагалі, от коротко кажучи, про забезпечення, якщо не брати, от, наприклад, до прикладу, те ж саме харчове, да? І забезпечення на позиціях. От в минулих підрозділах, да, наприклад, де я був і де я бачив, і в суміжних, я не бачив, щоб, наприклад, як от у нас в трійці, щоб кожного дня там піхоті забезпечувалась постійна провізія. Я як вампіріст, я постійно доставляю нашій піхоті провізію, те, що вони замовляють. Це тобто павербанки. На теперішній час це можуть бути і теплі речі, і все, що хлопці замовлять. Тобто хлопці замовляють, там робиться відповідно список, все це закуповується, потім комплектується, і ми типу працюємо як доставка Глова. От, кожного дня. І хлопці замовляють, буває різне, буває і молоко скидувалось, да, але щоб оце все хлопцям скинути, да, наприклад, да, на позицію привезти, ну, це теж така робота філігранна, тому що, наприклад, на дроні це все доставити, потрібно максимально бути вправним, щоб спустити цю посилочку обережно, щоб вона не розбилася, щоб не закинути її десь подалік від позиції, щоб побратим, ну і піхотинець, який виходить з позиції, не ходив, не шукав по цій посадці, щоб ну, не наражав себе на небезпеку. Тобто потрібно тобі максимально уважно прилетіти, покласти посилочку і полетіти. І тому ми от це ну, максимально круто цим займаємося. Мій позивний процент. І в якій би сраці я не був. Куди б не залазив, що б не бачив, я завжди беру з собою двіж. Бо двіжувати треба зарядженим. Корисний енергетик двіж від трійки. Зарядить будь-який двіж. Ну і так само на позиціях, як моє командування, вони переживають, щоб ми, виходить, як заказуємо потреби,
Вони переживають, що ми заказували, ну, как би, більше. І якби вони не кажуть, там, типу, ви ось заходите там, да, на позицію, ви повинні все тягнути на собі. Ми заходимо уверенно, ми знаємо, що якщо нам щось треба буде, до нас приїде НРК. Ми заказуємо, що треба, хлопці запакували, привезли нам. Якби нема такого, що ти сидиш, остається в тебе там 2 бутилки води, і ти зображаєш, тобі їх ще на неділю треба розтягувати. Ти знаєш, що ти набрав, заказав, і тобі привезли. Ну, понятно, якщо ти захотів там шоколадку, там, я хочу шоколадку, там, та й води, там, ну, як би... Я зараз не буду воювати. Я зараз сяду, нічого не буду робити. Без шоколадки я нікуди не піду. Ні, ну мені хлопці розповідали, до речі, коли був, якщо не помиляюся, це був Авдос, і там замовляли навіть піцу. І умудрялися навіть піцу привозити. Так, я пам'ятаю випадок суші. Привезли і там цього Привозили пакували з поліетиленом і суші. Ну, там було Це і щас посилка практикують, здорова чи із ні? сушами. Там, ну, і ми З так Оку легесенько, привозили бургери якщо пацанам б- на позішки. Да. Кого? Бургери з Око. Ще коли Констаха в Око в Констасі На працювало. позицію бургера? Бургери, там нагетси, якісь історії. Це що нормальна да. тема. Кальянчик приїхав. так. Ну, да, і в мене в 22-му так само були, і бургери привозили. Ні, ну це ж Констахи, класно. да. Ти прикинь на позішки, а тобі хот-дог з Око приїжджає. Єбать, бля, 3 фляги просто. Ну, тобто людина сидить на позиції, вона знає, що на неї не забили болт, типа, до слідчої ротації, вона знає, що її привезуть. Ну, понятно, що ніхто не буде їхати раді бургера, але там, коли буде завоз провізії, людина скидає список, ну, кому що хочеться, тому що він там сидить, він цього не бачить, а себе побалувати хочеться. Ну, і що тут такого? На даний час логістика, ну, вона якби крайні тяжко це все робити. Зараз стараються навіть елементарно зберігати водителей берегти. Зараз замість водителя стараються НРК відправити. Ні, моя команда сказала, то шляпа. А, ну, якби, да. Так і було. Я навіть це Не пам'ятаю. теперішнє. Ні, я кажу, Це дуже важливо, бо зараз ну, пішла епоха донів, я кажу, давайте, кажу, вампір. Нахрена ганять машину, кажу, за мішка хліба. Ну, образно. Вони кажуть, вони падають от треба. Я говорю, давай НРК. Вона каже, воно медленно, каже, його в пішка дує. Я говорю, а я? Тобі не жалко? Кажу, у мене не машини. Кажу, ладно, я, а машина, кажу. Він каже, ти прорвешся, каже, машина швидко, НРК медленно, кажу, воно дорого, нафіг воно треба. Каже, машина саме типа, топ. І я говорю, ну коли робити ротацію, кажу, це топ. Ну, а коли, кажу, розвозить їжу, коли ще, кажу, вампірам сутки літати, там, чи 2 ночі підряд, кажу, на 8 позицій там мотатися, да, і завести всем, ну, втратити там вампір, ну, ладно. Ну, або втратити, кажу, машину, і в машині, як мінімум, кажу, я водій, кажу, мій 2-й номер якийсь буде, якийсь терпіло, воно все одно поїде, блін. Я не хочу сам бути. Терпіло. Ну, ні. це дуже дивна логіка, звісно. Логіка настільки дивна. Я вивозив крайню позицію, ну там уже почти кацапи були. І я узнаю, що у нас є в дивізіоні новатор, броня. Я говорю, дайте мені новатор, ну, тому що позиція взагалі близько. Вони кажуть, ні, його треба списувати. Ну, а ви кажете, много ли треба толчков, щоб уйти в СЗЧ? Ну, в смислі, алло, вам кого жалко? Броню? Подожди, а що значить списувати? Списувати це значить, що ти Ну, Вона ж якщо державна, якщо вона ж її, ну, державна, да, і вона це видана. списати. якщо треба. тебе їбнуть в цій броні, то треба буде списувати Конечно. броню. Да. Не людину. Людина тут. А броню. машину. І я так думаю, ага, Це історія з хорошо. писаннями, це Їм проще типа шляпа списати. така, що просто не передати. Мабуть, вона всюди Якби. є, просто це. Таких толчков хватає. Ну да, у нас Дякую за питання. Наступне питання в кого є? Дайте мікрофон, будь ласка, комусь. Добрий вечір. Таке питання. Це ж базова історія, коли людина йде в СЗЧ з якоїсь м'ясної бригади більш перспективно. І от я хотів спитати, є якась ієрархія СЗЧ? Типа я там з м'ясної бригади в тройку, з тройки в ССОшку, з ССОшки в ГУР, а потім хуяки в міністерстві. Ну да. Ти знаєш, що Зеленський так став президентом? Пройшов весь цей шлях. По-любому. Да. ієрархія по СЗЧ, ну, блін. Не, ну тема Да, интересна. да, Тема интересна, надо будет пробовать потом. Да. Я просто не впевнений, що, типу, хтось. Ну, да, хтось, хто пішов, якби була людина, яка пішла з трійки, що він такий, а от тепер я тут. Типу, тут вообще кайф. Поки ми не зустрічали, але якщо ми зустрінемо, ми обов'язково зробимо репортаж окремий. Можливо, ви помічали, що двіжів стало менше. Так, ми дійсно їх рідше знімаємо, але без інформації ми вас не залишимо. Щочетверга ми робимо стріми. Це прямі ефіри, де ви зможете поставити будь-які запитання на ту тему, на яку проходить стрім. Тож, вся інформація тільки в ваших руках. Цікаво? Питайте.
І дивіться обов'язково. Бажаю всім міцного здоров'я. Ви і більшість, хто йдуть з СЗЧ, вони йдуть через командування, командирів, їх рішення там, і ставлення і так далі. Що б ви хотіли сказати зараз своїм командирам чи командуванню, так сказати, передати ласкаве словечко, може вони побачать це і якось, може, вам І теж дадуть підуть відповідь. СЗЧ. Ні, ну я своєму командуванню пропонував до себе, все ще теж. Він не пішов. Ну, насправді, з своїм командиром я спілкуюсь, він доволі адекватна людина. Ну, моменти певні, звісно, є. От щоб все було чітко, от цих наративів оцього совка, оце відійти. Він молодий, насправді, чувак, в моментах наче адекватний, але іноді є якісь такі незрозумілі. Понятно, що на нього це спускається трошки вище, але там вище я взагалі не хочу про це говорити, в принципі. От я думаю, якщо він перейме досвід, подивиться, можливо, якісь подкасти Андрія Євгенійовича Білецького, от недавні, до речі, можна подивитися, він зможе щось зробити адекватне, якийсь підрозділ. Ну, я йому цього і бажаю, і пацанам моїм, які там залишились, в принципі. Да. Це, до речі, прикольна тема, да, що типу, немає якогось типу злості або образи, або бажання перейняти досвід. Це прикольна історія. Бо якщо так, я думаю, всі будуть переймати досвід, то є ймовірність, що досвід трійки пошириться і стане менше проблем. Або трійка ще більш пошириться. Дякую. Наступне питання, якщо є. Як я зрозуміла, що ви всі повернулися до 30 серпня, правда, ще коли діла ця спрощена система. Чи в когось була ця кримінальна відповідальність настала? Ну, крім онлайн-суду ХЖК, так? Чи настала для когось ще якась кримінальна відповідальність? Ні, не було нічого. Я не знаю, що в мене там відбувається. Я навіть не цікавився цим питанням. Думаю, якби щось там відбувалося, якісь би були б суди, мене про це повідомили. Блін, ти кажеш як людина, у якогось особистий секретар. Я там не знаю, там ребята займаються. Я реально ніколи цим не цікавився, я знаю, що там, типу, СЗЧ анулюється, якраз через це я і пішов, тому що, думаю, клас, а чого б ні. Так І само. от з того моменту тиша абсолютно, нічого взагалі. Да, немає кримінальних Служу, справ. все чітко. Так само я пішов 7 грудня в СЗЧ і встановився вже 18-го в штат. Все. Всі проблеми. Тепер, коли ця спрощена система не працює, якось взагалі люди в трійку попадають, вони йдуть, зменшилася ця кількість людей, які приходять в трійку? А чого вона не працює? Ну, зараз треба йти довгим шляхом, Я ж обов'язково що через- кажу. 25-й рік, грудень місяць, усе. Ні, ви маєте на увазі, що вона не працює типу загально в державі? Так, так. Да, вона працює не в усіх підрозділах. В трійці вона ще працює. Ну, цим займаються люди, які займаються бюрократією в трійці, дай їм Бог здоров'я. Да, ну тут працює. В чому той секрет? Я не знаю, є ще декілька, просто є ще корпуси і є ще підрозділи, в яких це теж працює. Я думаю, що секрет просто в командуванні, яке цим займається. В якихось бригадах командування лобіює цю історію, в якихось, напевно, підрозділах і бригадах думають, ну, типу, якщо воно, держава, якщо не робить, то воно і не треба. Ну, і Тому що по-друге, що ми проводимо великі активні бойові дії, у нас лінія фронту 150 кілометрів. Ну, тобто, щоб його це тримати, то потрібно люди, і ми, типу, добре виконуємо свою роботу. Ну і наше командування соображає, ну що лучше, як не то, що лучше, вони ж соображають, що вони вертають людей з бойовим опитом. Получається, хлопцями займаються не то, що там це тобі треба, ти і бігай, розбирайся своїми бумажками. Вони наоборот допомагають, підказують, як краще, як якось так. В других підрозділах, може, немає заінтересованості такої. Да, ми і не всіх беремо навіть із СЗЧ. Ну, типу, як ми казали до цього раніше, що є такі є тип людей, які пішли в СЗЧ, бо вони не хороші люди, наприклад. Да? Вони побули вдома, протринкали всі гроші, грубо кажучи, прямо пропили. Да? Закінчились гроші, треба що-то где-то, когда-то. Хопа, прийшли, подивилися, в рекрутовому центрі побачили, що ця людина, навіть фізо не може здати, нічого. Взагалі не підходить нічого, ні по якій фаховій спеціалізації, тому, ви нам не підходите, вибирайте там інший підрозділ. Ти ще як встановлюєшся, виходить, ти проходиш, співбесіду. З тобою людина говорить, общається, ти їй розказуєш свою історію, як воно все проїсходило, чого ти пішов в СЗЧ. І так само він спрашує тебе, що тебе мотивує вернутися. Вони ж і дивляться, що якщо людина адекватна, нормальна при пам'яті, то
Чого не допомогти людині і встановитися її, щоб вона служила далі? Да, і це не буде не обов'язково якась там бойова посада, наприклад. Тому що потрібні всі люди. Ну, люди розумні, люди майстри, їх достатньо багато. Самі розумієте, як коли людину ловлять в ТЦК, да, їй ж не дають вибір, в яку бригаду і на яку посаду там відправити. Да? І відповідно є люди з хорошим там айтішники, і є з цього, і десь відправляють в піхоту. Ну, то це, типу, взагалі дуже сумна історія. І тобто нам в нашій бригаді, в корпусі дають можливість таким людям займатися тим, чим вони займалися, наприклад, до війни, і в чому вони дуже добре розуміються, щоб не витрачати на них час для того, щоб їх там навчити тому. Да? Люди вже приходять, мають там якесь розуміння того, ти витрачаєш менше на час, і людина вже входить в роботу, і завдяки цьому я скажу, що ми покращуємось. Ну, от в сфері БПЛА. Я тільки можу дуже хвалити БПЛА, тому що я сам уже цілий рік тут займаюся. Я свій рівень в БПЛА наскільки добре розвинув, типу, що є навіть таке майбутнє, що, наприклад, після закінчення війни я можу навіть цим БПЛА займатися в цивільному житті. Є і багато сфер, де можна це примкнути. І так як я казав теж до цього, що ми не є силами безпілотних систем, але ми за 25-й рік майже постійно входили в топ-5 по ураженнях. Постійно, наша бригада. От. Це, я ж кажу, це тому, що кожен фахівець на своєму місці, ми розвиваємось, ми покращуємось, і в кожного є бажання. Типу. І це дають можливість кожному, навіть любій людині, яка хоче там в вільний час провести, піти, навіть, він там ребовець, да, наприклад, він хоче політати, попробувати. Та приходь, от тобі в вільний час ти можеш змогу навчитися і займатися своєю роботою, і вчитися чомусь новому. Тобто, і завдяки цьому, я ж кажу, ми... Да, ось історія 2-недільної давності. До нас прийшов дядька, теж СЗЧ. І перше питання командира: чим ти займався, каже, на цивільному житті? Він каже, я там готов ходити на позиції, там то буду. Він каже, ні, що ти робив до війни? Він каже, я сварщик там, йому там вже 50+, він там сварщик, там саме на крайній розряд на заводі працював. Він каже, будеш? Він каже, то я не знаю, типу, як на таке можна поставити. Він каже, нам потрібні, каже, всі. Каже, зачем тобі йти, каже, в окоп, каже, якщо ти вмієш хорошу роботу, яку не кожен стане зварщиком з нуля. І він просто каже, будеш робити на техніку мангали, просто обварювати їх і вчить, каже, вчить молодіж. Все. Це... Людина займається своєю справою. До прикладу, як казав. Не то, що давай в окоп і все, бігом. Ні, тобто, думка кожного цікава. Да, до прикладу, що в мене є теж побратим, з яким я був в СЗЧ-турі, це друг хірург. І його історія теж така, він був в піхоті, і його теж там з командуванням були великі проблеми, він захотів перевестись, його, відповідно, не пускали, його наскільки все набридло, що він пішов в СЗЧ, і він був готовий піти в будь-яку іншу бригаду взагалі, в піхоту, на штурмовики, типу байдуже. Але він в минулій бригаді, в нього була посада ребовець, да? В нього була посада ребовець, але він сидів як піхота на позиції, типу. І якось періодично і ребом якось він там встигав займатися. І, відповідно, коли він після СЗЧ захотів повернутися, він прийшов в рекрутовий центр, наприклад, да? І він каже, я буду там в штурмовики, в піхоту, типу, от куди візьмете, туди й візьмете. І вони подивилися його у військовому квитку, тебе ВОЗ ребався, нащо тебе кудись відправляти, ти на тебе одразу в реп пихнули, і вже людина вже більше року займається ребом. Але ж так же, це по запитанню. Допустим, я до цієї бригади займався ПЗРК. Вони кажуть, будеш продовжувати чи щось нове? Я говорю, давайте щось нове, і також пішов на посаду реба. Все, далі працюємо. Для деяких людей третій корпус і третя штурмова – це одне і те ж. От вони не розділяють. І, там дзвонять, а ти що штурмовиком тепер будеш? Кажу, ні, не буду я штурмовиком. Піду далі розвиватися, займатися тим, чим я займався і до цього. А прикинь, як їх зламали, ти кажеш, я не буду, де я взагалі в Кракі. Він такий, все, я не знаю. А як побачили афішу оцю СЗЧ 2026, і мама мого братима подзвонила до нього і каже, він що, знову СЗЧ пішов? Ця афіша СЗЧ, це було ж... Я нікому ж не казав, крім сім'ї теж. А потім, тут уже взяв історію, виложив, надо. І тут почалось, наконец-то он ушел, а то же всех там это. А потім, оп, а нікуди. Із трійки хтось йде в СЗЧ, знаєте таких? Серед своїх знайомих взагалі, не зустрічав. За цей цілий рік таких, випадків точно не було.
Ну і так само я за Вони, період можливо, служби десь присутні, але, типу, люди втомлюються. Ну, типу, люди, які воюють 4 роки, наприклад, да, і достатньо таких багато. Їх можна цілком зрозуміти, що люди втомлюються, вони хочуть відпочити, посидіти вдома, відпочивши, ну і потім вони повертаються, типу, і продовжують далі. І навіть більше, це не єдина бригада, а вже майже корпус, точніше, вже корпус, в якої я ще не чув, що піхотні батальйони все одно бувають, страждають на потерю піхоти. Ну, є таке, без цього нікуди. Але тільки тут нема отак от. Так, зайшов там в підрозділ мінометників. Ти, сюди, там з того підрозділу сюди. Тобто, тут я такого не чув, щоб забирав піхоту. Але загалом нещодавно було інтерв'ю командира Андрія Білецького, і він давав коментар, що за рік щось там, там якась мізерна взагалі цифра. 13. Він назвав 13, так. Да. Я думаю, що по загальній там статистиці, якщо брати, то це, напевно, якесь нонсенс, якийсь. Добре, дякую за питання. Є ще питання. Дуже коротке запитання про те, до того, як ви, як казав Даніл, про те, що типу, Даніл чи Денис? Та як тобі? Суть в чому, коротше, до того, як ви всі стали військовими, ви, певно, були військовими, питання. Ви контрактники, мобілізовані чи бусифіковані? Мобілізовані начала війни. 13 березня 22 року. Я добровільно прийшов, але в військовому квитку написаному мобілізований. Воно ж не може доброволець написати. Так, але в мене історія, як я долучився до Сил оборони України, дуже цікава, тому що я сам з Чернігівщини, і на той момент моє село було в окупації. Там були колони, брат мені дзвонить, а тут ось там і звіздою вже їдуть, типу ця геройська ленточка, ця вся історія. В Києві мене схотіли брати в військкоматі. Сказали, тут ми вам передзвонимо, скільки вам років, 23, ми вам передзвонив. Я дізнався, що на Яготин їде електричка, на електричку з Яготина мене забирають. Вже лохи в мене вдома, вже там колони їхні ходять. І ми заїхали польовою дорогою, про яку вони не знали до мене в село. Ти приїхав в село, яке було в окупації вже? Так, я приїхав, завіз медикаментів трохи. Якщо хто пам'ятає, приїхав я це вже був березень, коли я приїхав в село, тому що 2 тижні ми тут ще там допомагали, волонтерили, там людям роздавали хавку, яка приїжджала там за кордону, ще всякі медикаменти. І заїхали ми польовою дорогою. Хто пам'ятає, березень не сильно теплий був у 22-му. А я був в кросовки в сіточку і там якісь спортивні штані. І колони їдуть, а в мене там моє село умовно розділене трасою на 2 частини, там одна сторона, інша. І от мені 3 рази доводилось там на одну сторону, на іншу, потім знов назад. І я застав якраз такі колони, це вже коли вони типу відступали. Оце в березні, це було, коли вони відступали, я вже не пам'ятаю. Коротше, вони відступали. Я бачив оцю історію, що на бетерах були якісь там велосипеди, мопеди, бачив оці всякі дитячі для купання ванночки всякі. Це я реально бачив на свої очі. Я отак сидів за деревом, а там метрів 40, не знаю, як до стіни в залі було. Я цю всю історію бачив. Це було то майже по коліна, і ми, ризикуючи, їхали до себе в район, в місто, щоб в воєнкомат прийти, бо я дізнався, що там беруть. В Києві не брали, а щоб піти в Збройні Сили, то мені треба було туди прийти. Треба пройти окупацію без зброї. Ми ризикуючи, з пацанами їхали, бо цією ж дорогою до району ми знали, що їздять колони. Реально був дуже великий ризик. Але ми доїхали, і так от моя історія, почалася у Збройних Силах. Я доброволець. Так само я добровільно пішов. 22 року. Я бусифікований. Ні. Дякую за питання. Є ще запитання? Кума твоя. Моя кума, Готовся. Таке питання. Після СЗЧ, чи було для вас обов'язковим проходження з розмови з психологом? І чи є у вас потреба роботи з психологом? Чи от військо, воно змінило вже вас, але чи є от такий запит, що ви повертаєтесь, наприклад, в цивільне життя, і воно вас напрягає? От ви не можете тут, от все не так. Чому я це запитую? Зараз трапилось... Чому ти це продавлюєш, мені цікаво? Я навчаюсь на психолога. Ага.
Зараз трапилася ця ситуація зі світлом, з теплом, з усім. І в моєму будинку живе військовий. І він написав в загальнобудинковий чат: «Господи, як я вже хочу назад». От чи є у вас оця потреба спілкування не з рідними, а саме зі спеціалістом, з психологом? Ну, в мене особисто, та ні. Ну, типу, да, я коли приїжджаю, мене тут все харить. Типу, особливо ці затори в Києві, я готовий там на танку летіти, щоб всі порозліталися. Комусь потрібно поспілкуватися з психологом, а комусь потрібно чимось зайнятися. Комусь потрібно там поїхати десь відпочити, йому легше стане, а комусь, ну, наприклад, взагалі десь переїхати, да, наприклад. Ну, коли ми пішли в трійку, в нас були розмови з психологом, але при рекрутингу, але на теперішній час так, щоб я, от, кажучи особисто для себе, ну, типу, я не бачу таких потреб, щоб їхати до психолога там, і спілкуватися, там, говорити про якісь свої проблеми. Я бачу своє вирішення проблеми, наприклад, да, що мені стане легше від того, що я десь поїду відпочити там, на якийсь там тривалий термін, десь, наприклад, десь якийсь, щоб був здоровий панорамний будиночок в лісі, де щоб нікого не було, щоб я тільки виїхав, десь там купив продуктів, повернувся туди і лежав собі, відпочивав, щоб мене ніхто там. Ти перша людина, яка каже, що хоче в ліс. З ким би я не спілкувався, вона такий: ні походів, ні лісів, нічого більше, типу. От. Ну і бажано також, щоб відпочивати, там, відпочити там, ну, з родиною. Ну, це поки війна, я вважаю, що ще можливо так харить. Бо ти ще тут, да, наприклад, і ти коли приїжджаєш і бачиш, що багато, типу, там ходять там чоловіків, і ти розумієш, що вони там ухиляються. Да. Ну, можливо, після війни, да, коли вже почнуть повертатись, то можливо вже може стануть вже легше, да, бо ти вже не будеш виконувати ту роботу і повертатись туди назад. Да, ти вже можеш і тут залишитись. То можливо тоді когось і буде попускати. Але взагалі така проблема, ну, типу, є з ПТСР, є багато таких випадків. І ну, ця робота дуже важлива. Потрібно ветеранам допомагати, відновлюватись психологічно, тому що ну, ми, по прикладу американців, знаємо, що після повернення з Іраку достатньо багато самогубств, тому потрібна робота з ветеранами. Воно ще саме більше біса, ну, коли ти приїжджаєш, ну, якби всі ж соображають, откуда ти приїхав, який образ життя ми ведемо, не самий лучший. І ці типи, твої одногодки, твої знайомі, навіть в мене є такі знайомі, як вони жалуються, як їм важко живеться. Ну реально, людині, яка приїхала з бліндажа, з окопа, ти сів і жалуєшся, як мені погано живеться. Ну і ти стоїш і думаєш, ну що тобі сказати? Ну я просто кажу, я кажу, ну що, друг, ну крепись, скоро все буде в тебе хорошо. Ну я не знаю, що сказати. Ну реально, тип стоїть і каже, ну оце, я би теж наче пішов. От не можу. І важко воно так живеться, а ти думаєш, блядь, ну красавчик. Я хочу сказати, не для агітації, да? Ви це сказали, що там військовий написав, що немає світла і тому подібне. Да? От скажу, не для агітації, а у нас там у нас є і постійне світло, і вода, і це потрібно. Це правда. Реально, побутові проблеми, коли я тут приїжджаю, значно більше, ніж там. У мене там є постійно, я ж кажу, і вода, світло, і відпочинок, типу. Є ще нюанс, просто як прикол, типу, що я помітив. Мене нещодавно додали в чат будинку. Це вперше в моєму житті. Такого ніколи не було, типу, і додали. В цьому чаті не вирішується проблема. В цьому чаті просто говорять про проблеми. Я зрозумів, типу, для чого чат будинку. Вони такі, хто там? А у всіх нема світла? Да. І ніхто нічого. І я нещодавно написав, типу, що я подав заяву, типу, в 15:51 є такий застосунок. Кажу, може і ви теж так зробите? А люди кажуть, так ти ж вже подав. А просто до прикладу, що там люди організовані. Типу, ближче до фронту, от хлопці, типу, в армії. Бо ти або сам робиш, або ніхто нічого за тебе не зробить. Я приїхав в Київ із спальником, в спальнику сплю. Я так подумав, що це така історія. У Ізюмі чітко. А в мене ще є пічка в хаті, є дрова вкинув, пісня. Тому кому там холодно. Ну, а потім така, що жаліються люди. Ні в кого немає такого. Да, тому що ми звикли за цей період обживатись потрібно. Да. Ти постійно бувають переїзди, і ти потрібно обживатися, все робити. Тому, типу, ти розумієш, що тебе може очікувати, і ти максимально створюєш для себе свої комфортні умови. Типу. Ну і взагалі і корпус, і бригада там старається, щоб
типу, створити нам всі комфортні умови. Не будеш додому тягнути Starlink, кафло, блін. Ну, ти ж додому їдеш, а тут бах. Ну, прикинь, в Київ приїжджаєш зі Старлінка за Кафлохою. Ну, я за Кофлохою катаюся. Да, У мене все своє, так? За Кофлошкою приходиться їздити. Добре, чи є ще питання? Можна з днем народження поздоровлення передати? Чи... Ні, просто можна з днем народження да, звичайно. поздоровити. Це з минулого підрозділу посестра, вона запросила, але я тут сьогодні. Тому оперативний позивний майор Штоненко у неї. Я хочу тебе привітати і тобі тільки кар'єрних звершень побажати. Вау, прикольно, прикольно. Хто вам, сука, сказав, що ми убиваємо і режем? Хто?